У Хмельницькому розпочали будівництво містечка для прикордонників та ветеранів відомства. Новий мікрорайон сформують із 18 під'їздів. Частину з них – зведення трьох секцій – фінансує Державна прикордонна служба України. У 2015 році на будівництво житла для хмельницьких прикордонників виділили близько мільйона гривень. Однак вже з наступного року фінансування обіцяють збільшити в рази. Ми ведемо будівництво трьох секцій. Першу ми завершуємо монтаж конструкції. Друга секція, ми виходимо зараз з цокольного поверху, він вже перекритий. І третій під'їзд, ми закладаємо фундаментні залізобетонні елементи. Будівництвом решти 15 під'їздів займуться інвестори. Щоправда, військові у цих будинках отримують лише 118 квартир. Нині у черзі на отримання житла 230 подільських сімей прикордонників. Завдяки розпочатому будівництву майже всі зможуть отримати квартири, переконаний ректор Національної академії Державної прикордонної служби України Олег Шинкарук. Здача першої черги уже не за горами. Здача цієї першої секції планується в кінці другого кварталу 2016 року. Роботи виконуються в плановому порядку. Ви бачите, роботи ведуться практично без зривів. Не дивлячись на сезонні зміни, на погодні умови, роботи ведуться постійно. Квартири прикордонникам здаватимуть під ключ, тобто у них уже буде автономне опалення, комунікації та оздоблювальні роботи. Потенційні новосельці вірять, що їм залишиться лише завести меблі та надії на мирне та щасливе життя. Надія Драганчук, Максим Захарченко для Подільської панорами.